Коли вперше приїздиш на житломасив «Інгулець», містечко здається затишним та квітучим. Та скелети у шафі є у кожного. Однією із проблемних будівель «Інгульця» є гуртожиток у вкрай непривабливому стані, що знаходиться за адресою сім'ї Демиди, 5. Поступово споруда руйнується і розвалюється. Мешканці б'ють на сполох. Пенсіонерка Любов Павлівна живе у гуртожитку з 1989 року і пам'ятає кращі часи, коли були доглянуті кімнати, душова з гарячою водою. Тепер цього немає. І мешканці мимоволі стали заручниками обставин. Аби зробити ремонт гуртожитку, потрібні великі кошти. А щоб ці кошти були, потрібно погасити борги за комунальні послуги. І тут спливає ще одна проблема. Електричество у нас йде по дому на общий счетчик. Живут люди, прописанные, ну, законные, я имею в виду, живут люди, не, вообще никто. Всю зиму пользуются открытыми печками, еду готовят на электрических плитках. Теперь нам выставили счет 12 тысяч гривен, перерасчет, ну, вот, за определенное там время, может, года за 2-3. Долги. Это для меня пенсионерки с минимальной пенсией, это очень много значит. З питанням про мешканців, які викликають обурення сусідів, вже знайомі й у міліції. Кажуть, що скарги неодноразові. Міліція реагує на порушення громадського порядку, але виселити горожителів може лише суд. У прес-службі ОВС повідомляють, що у будинку проживає близько 10 неблагополучних родин, які уклали тимчасовий договір тоді ще з комунальним житловим підприємством. Тобто вони мають право жити у гуртожитку певний час. Через таких недобросовісних мешканців борги за комунальні послуги виросли до значних сум. Лише за період з 1 лютого цього року по 1 травня заборгованість понад 10 тисяч гривень, а проблеми з ремонтом будівлі лише накопичуються. Я живу на третьому етажі. Криша така, що, тобто, коли йде дощ, я на третьому етажі протікаю, я ставлю відра. Криша вся розвалена. В туалет навіть дитину невозможно зайти, тому що все валиться. На кухні над газовою печкою теж все валиться. Все практично з криші, все, ну, прогнило по перший етаж. У 2008 році Центр технічної діагностики будівель та споруд «Кривбасбудсервіс» проводив обстеження будинку. За висновком спеціалістів, будівля морально застаріла, строк експлуатації її конструкцій вичерпано. У відділі житлово-комунального господарства Інгулецького райвиконкому кажуть, що у 2008 році вартість необхідного ремонту складала близько 2 мільйонів гривень. Нині ж заплановано нову експертизу. На сьогоднішній день дом сім'ї ДМД-5 не признан ні аварійним, ні ветхим жильем. В этом году управляющей компанией УЮ-2011 будет проведено инструментальное обследование конструкции дома, и уже по результатам этого обследования будет приниматься соответствующее решение, ну, в рамках законодательства. В зависимости от того, какое заключение даст проектный институт. То есть, если требует капитального ремонта, ну, будет решаться, допустим, это не капитальный, но по тим проплатам, які проводять жителі, текущі ремонти будуть. Ремонт кровлі і конструктивних елементів. Якщо це буде признано аварійне або ветхе жилье, то в цьому випадку вирішується питання по відселенню, але теж в відповідності з житловим кодексом. Дом знаходиться, скажімо так, майже в аварійній ситуації, в аварійному положенні його. І щоб закрити всі питання, там очень большой объем работы. Надо делать капремонт крыши, перекрытие, восстанавливать им канализацию, воду, электрику, разделить лицевые счета, поставить на каждую комнату счетчик. Ну, это все, конечно, все в планах, но первым вопросом надо сделать крышу. Мы составляем дефектные акты. Летом, я думаю, в течение месяца мы приступим. Поточный ремонт мы будем делать. Там заделать все проблемные места – это возможно. Это жилой дом 1929 года постройки, четырехэтажный, одноподъездный, на 63 квартиры. Здание, значит, довоенной постройки, оно было построено не как жилой дом. Там ранее находилась школа, потом это здание было реконструировано под общежитие. При Інгулці это было общежитие, сейчас это в настоящее время это жилой дом. Мешканці не надто сподіваються на диво. У районному відділі житлово-комунального господарства обіцяють за цей рік принаймні вирішити, що ж буде з цим будинком далі. Як каже Тетяна Антипенко, надія є завжди.
Абонентська служба «Криворіж тепломережі» повідомляє, що протягом літа активізується робота з боржниками, аби підприємство увійшло в новий опалювальний сезон без зайвих фінансових навантажень. За участі виконавчих служб міста проходитимуть рейди в районах обслуговування. Боржників попереджуватимуть, вручатимуть судові позови, описуватимуть їхнє майно. На сегодняшний день, с начала года, подано в суд 3223 исковых заявления на 15 миллионов гривен. Рассмотрено судами 2400 исков на сумму 11 миллионов гривен. Находится на исполнении в исполнительной службе 2228 исковых заявления на 10 миллионов гривен. Оплачено населением по решению суда 4 миллиона гривен. Є привід у спеціалістів підприємства і для проведення інформаційних сходів мешканців. Такі зустрічі проходитимуть у вечірній час, про них завчасно попереджатимуть в оголошеннях. С 14 апреля вступили в силу изменения к закону Украины о жилищно-коммунальных услугах, в которых исполнителям услуг централизованного отопления и услуг централизованной поставки горячей воды для объектов всех форм собственности является теплоснабжающая организация. В связи с этим все наши абоненты будут приглашены в районные участки для заключения договора на услуги отопления и горячего водоснабжения. Также будет рассмотрена возможность заключения договоров на дому. Данный договор предусматривает в себе не только обязанности сторон, но и права, которыми потребитель может и должен пользоваться. Станом на 27 травня споживачі Криворіж тепломережі заборгували підприємству більше як 200 мільйонів гривень. Основні боржники – населення. Підприємці боргують тепловикам 16 мільйонів гривень. Великі претензії у підприємства на 11 мільйонів і до житлово-будівельних кооперативів. Предприятию необходимо расплатиться за потребленный газ. Уже проводятся ремонтные работы по подготовке к новому отопительному сезону. Поэтому хочу обратиться к жителям нашего города и прежде всего к тем, у кого имеется задолженность. В летний период, когда нагрузка по оплате коммунальных услуг значительно снизилась, у вас появилась возможность погасить накопившуюся задолженность за тепловую энергию, не доводя дело до суда. Всех потребителей, у которых нет задолженности, просим также добросовестно и своевременно производить оплату текущего начисления. Особая благодарность абонентам, которые производят авансовые оплаты в счет будущего отопительного сезона. Останнім часом суб'єкти господарювання сфери послуг по виготовленню і установці металопластикових вікон грубо порушують права та інтереси своїх покупців. Лише з початку року до виконкому міськради та районних у місті рад надійшло майже 200 звернень громадян. Найчастіше скаржаться на порушення строків виконання замовлення, на поставку неякісної продукції, на монтаж з порушенням вимог нормативних документів, на нетактовну поведінку представників фірм. Досить часто так звані компанії-виробники металопластикових вікон прикриваються ім'ям відомих фірм, зникають або і взагалі не існують. В одну із таких пасток потрапила сім'я Руслана. Я не знаю, як вони, правда, вийшли на нас. Мама говорить, що вони позвонили на домашній телефон і прийшли оформляти договор. Тобто вона інвалід першої групи, вони оформили договор прямо вдома, в квартирі, тобто там же з яким-то принтером, з обладнанням прийшли, напечатали, щось замерили, обмерили. Договор непонятний, в договорі написано, ну, толком не написано, які умови. З моменту того, як був підписаний договор, пройшло півтора місяця вже пройшло, їх до сих пор нету, цих окон. Зазвичай шахраї розміщують свої оголошення з досить привабливими пропозиціями. На одне із таких ми наткнулися в газеті. Вікна пропонують за цінами виробника від відомої компанії. Ми звернулися до цієї компанії і нас запевнили, що такого оголошення їхня компанія не розміщувала. Вірогідніше за все, це шахраї. Та за вказаним телефоном нам нав'язували продукцію все тієї ж відомої фірми. Гарантія 5 років. Ціна залежить від розміру і від... От фурнітурі, от варіанта профіля, що ви іменно виберете і що вам треба застеклити. А договір ви заключаєте? Звісно. А які умови договору? Ну, які умови договору? Такі ж, як і, в принципі, і у заводу, тому що договір предоставляється від заводу. Аби вибрати якісне вікно та не потрапити до рук шахраїв, досвідчені виробники металопластикових виробів радять, перш за все, необхідно звертати увагу на компанію, яка обов'язково повинна мати сертифікат, офіційний салон, торгові точки, де укладаються договори та здійснюється оплата. Обов'язковою є і гарантія на продукцію і послуги.
Наше предприятие уже 10 лет предлагает на рынке качественную продукцию и высокий уровень сервиса. Кроме того, в компании существует колл-центр, куда могут обратиться потребители. И в случае возникновения каких-либо вопросов мы готовы оперативно реагировать на обращения наших клиентов. У нас довольно часто возникают ситуации, когда клиенты, которые ранее установили окна у других производителей, обращаются к нам из-за того, что с продуктом возникали какие-то проблемы. И просят нас уже сделать замену. Наша компания работает на рынке металлопластиковых конструкций Кривого Рога и Украины уже более 15 лет. Хочется развеять миф покупателей о том, что заказывая окна не в официальных салонах, не в магазинах по продаже металлопластиковых изделий, а заказывая их на улице или заключая договора дома, вы тем не менее приобретаете более дешевый товар. На самом деле мы можем с уверенностью сказать, что чаще всего такой товар является на 30-40% дороже, чем тот, что вы можете приобрести в официальных салонах. Это, во-первых. И, во-вторых, очень часто случаи обращения даже к нам, как к компанию-производителю, с жалобами о мошенничестве. Поэтому, пожалуйста, мы призываем всех наших покупателей не бояться приходить в официальные фирменные салоны, где вам окажут профессиональную консультацию. Скаргами громадян щодо проблем по виготовленню та встановленню металопластикових вікон переймаються працівники відділу з питань захисту прав споживачів. Перш ніж укладати договір з конкретною фірмою, вони радять порівняти його з угодами інших виробників. На сьогодні деякі суб'єкти підприємницької діяльності, исполнители-посредники, вони використовують нечесну практику предпринимательской деятельности, нарушают права потребителей по срокам выполнения заказов, не выполняют гарантийные обязательства. Мы обращаем внимание, что во многих договорах указана только поставка или доставка товара. Отсутствуют условия монтажа и установки. В некоторых договорах применяется предоплата в форме задатка. Обращаем внимание, согласно правил бытового обслуживания, предоплата должны брать аванс. Это даст возможность последующим потребовать в полном объеме возвратить внесенные деньги, если будут нарушены права потребителя и, например, в установленные сроки не будет выполнен заказ. В нашому місті функціонує 13 підприємств, які мають відповідні сертифікати на виробництво металопластикових вікон. Перевірку ж якісних показників здійснюють Укрва стандарт метрології. При покупке металлопластиковых окон, прежде всего, так как эта продукция подлежит сертификации, нужно обращать внимание на сертификат соответствия. Нужно обязательно обращать внимание, к сертификату соответствия должен быть приложен протокол испытаний, где указаны те качественные показатели, которые получены в результате испытаний. Кроме этого, согласно требованиям ДСТУ, один раз в квартал производители должны испытывать угловые соединения на прочность. Якщо ви потрапили до рук шахраїв або маєте будь-які питання з даної теми, ви можете звернутися за консультацією до міського відділу з захисту прав споживачів. Телефон 493 04 76.